Вітаю всіх на каналі «Парфум емоції». Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні б хотіла підтримати україномовних блогерів, особисто блогера по парфумах Оксану. Дуже вона мені подобається, дуже подобається, як вона розповідає про різні парфуми. Вона задала такий тег «Приказки, прислів'я у парфумах». І я б хотіла теж поговорити про прислів'я і приказки іменно україномовні і парфумах. Так мене зацікавила ця тема. Я дуже полюбляю різні українські прислів'я і різні прибаутки, убаутки. І думаю, може, хто мене дивиться із блогерів наших українських, щоб теж продовжили, може, ви схочете продовжити цю тему не тільки у парфумах, хто полюбляє, а може і в мистецтві, в такому, в чомусь прекрасному, в своїх якихось блогах, які ви ведете, щоб іменно піддержати такі наші українські прислів'я і приказки. І перший у мене такий аромат. Хочу з вами поговорити іменно від Тетян Теренці «Кірке». Тут, мені здається, дуже підійде прислів'я «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Чому я так думаю? Тому що так, ми візьмемо гарний, прекрасний цей аромат від Тетян Теренці. Нанесемо його на себе. І все. Коли ми наносимо цей аромат, він такий дзвінкий, фруктово-мускусний, він такий шлейфовий, він такий стійкий, він так вас огорне, окутає, він розпустить свій шлейф по всьому приміщенні, кімнаті, там, де ви не будете, він всіх задушить, придушить і все. Він такий сам по собі. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Не знаю, що тут ще люди є, не знаю, що у вас там свої парфуми є, що комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь. Головне, що я собі подобаюсь, головне, що я гучний, дзвінкий і всіх придавив. Все, його нічого це не волнує, йому все байдуже, головне, що він дуже дзвінкий і дуже такий стійкий. Так що дивіться, будьте дуже обережні з цим парфумом. Бо він дуже шлифовий, він дуже самобитний, він такий любимий, тільки себе одного полюбляє. Слідущу хочу взяти Шанель Коко. Тут я би примінила таке прислів'я: гарні дівці, гарно і в ганчірці. От дійсно, Шанель. Ну, прекрасні аромати в Шанель, бестселери, взяли ось цей іменно Коко. Чому я вибрала іменно Коко Мадемуазель? Тому що він, дивіться, так гарно. Взяв таке, вроді простенька, біленька така коробочка, ну така, ну нема на що, як то кажуть, подивитись. Ну, просто така. Так відкрив, вдихнув, ну, чуть-чуть якийсь шипр, чуть-чуть пачулечка і все. Але коли ви його наносите, оцю дівку в ганчірочки, в такі ганчірочки на себе ви нанесли, він робиться дзвінкий, шипровий, такий квітковий, пачульовий, такий дорогий, такий гарний, прямо він розквітав, він як та дівка, хоч як її не кутай, хоч як її не надівай різні ганчір'я на неї, але вона все одно буде дзвінка, вона буде мила, буде така красива і квіткова, і фруктова, і мускусна, і пудрова, і то притихне, то заявить про себе довгим-довгим своїм шлейфом, дуже стійка. І мені здається, хто би не наніс цей парфум. І вже, це ж не молодий парфум, це ж вже давно. Шанель же ж у нас такий бренд. Дуже гарне. Тут дуже підходить це прислів'я, що і любі дівки, таке прислів'я, що гарні дівці, буде гарно і в ганчірці. Потім я б хотіла взяти цей парфум. Третій я підібрала. Я всього підібрала 11 парфумів. Третій у мене парфум від Amouage «Папоротник». Тут би я примінила, знаєте, таке прислів'я. Не мала баба клопоту, купила порося. О, це про мене. Зайшла я на сайт, дивлюся, ой, парфум такий. Amouage, скидка така, начиталася кругом у різних блогерів, надивилася, але не, як то кажуть, не тестувала, не пробувала, не знала який, але що думаю, так. І фруктові спишуть, і папоротник, це, думаю, напевно ж, зелень там така, все той же ж. Все.
Скидка прекрасна, зацікавила, бігом я його взяла. Як то кажуть, та баба порося бігом купила, прийшов, я його вдихнула. І точно, не мала баба клопоту, купила порося. Не мала я клопоту, купила амуаш, папоротник. Як вдихнула його, не відчула я тут. Ну, нічого я не відчула тут. Ні папоротника, ні фруктів. А от як, знаєте, взяв подсолнух. Розламав його отак, коли він там цвіте, ще й ці листочки жовтенькі вже впали, цю головку подсолнуха але розламали. І отак вдихнули оцю м'якоть. Оце все. Ну, нічого я більше не відчуваю. Відчуваю тільки м'якоть, головки подсолнуха і якийсь такий олійко, жир, жирок який. Все. Ну, не моє. Може, в мене обіяння таке, може, не мій парфум. Може, просто не моє направлення, що мені не подобається. Є люди, дуже багато кому подобається, але дуже багато кому і не подобається. Так що, якщо надумаєте цей парфумчик купляти, придивіться, перше його потестуйте, нанесіть на себе, походіть, поживіть, але так не робіть, як я, не хватайте, бо буде і вам, як ото й мені. Не мала баба клопоту, купила порося. Потім друге мені... Шанель номер 5. Це парфум є такий, знаєте, тиха вода і береги рве. Отакий вислів сюди дуже підходить. Чому? Тому що, дивіться, ну взяв вроді, ну такий простенький, да, парфумчик. Ну що тут? Ну такий невзрачненький, так само, як і Coco Mademoiselle. Бутилочка така простенька, нічого особливого в ній немає. Ну, так відкриєш, просто вдихнеш. Ну що, альдегід більш нічого. Ну тихий собі такий, простий альдегідик. Але коли ви наносите на себе, він робиться як ота, знаєте, вода, що й греблю рве. Тому що він робиться насичений, сильний, шлифовий, стійкий, альдегідно такий, озоновий, квітковий, дуже сильний, насичений аромат. Красивущий, гарнющий, не кожен його зрозуміє. Теж перед покупкою тестуйте, тому що аромат дуже сильний, але дуже гарний, як то кажуть, бестселер. Я дуже полюбляю цей аромат, дуже він мені подобається. Потім у нас аромат другий. Тут мені здається, прислів'я дуже підійде до цього аромата. Приватна колекція від Armani Pion. Тут у нас буде така дівка красива, але прясти лінива. Такий. Чому я підібрала іменно? Такий вислів, тому що, дивіться, дівка красива, да? Коробка красива, оформлення красивуще, аромат дуже гарний, коли дістаємо і такий, дивіться, і прямо кришечка така, як камінець, така баночка ніжна. Коли ви його вдихаєте, наносите на себе, дуже він, ну дуже такий красивий, солодкуватий піон і троянда. І мускус. Ну, дуже гарний. Ну, просто така ж уже дівка красивуща, така ж уже гарнюща. Але прясти не дуже. Чому? Тому що нанесли ви його на себе, понасолоджувались годинку-дві, і все. І ця наша дівка не до роботи. Вона затихла, притихла, і годинки дві-три, і все. Ну, не знаю, може, це на мені, ну, з ким не спілкувалася, з ким не про... Ні, він такий. На годинку дві, і все, все. І він улітучився, він нестійкий. Він такий слабенький, тихенький, зато зразу дуже напористий, такий красивущий, гарний. Як то кажуть, не до роботи. Такий затих, і все. Так, слідуще у нас буде прислів'я. Дім тримається не на землі, а на жінки. Це у нас буде про амуаш діва. Чому я вирішила це примінити прислів'я іменно до цього аромату? Тому що, коли ви візьмете, дивіться, такий це красивий, гарний аромат, як наша українська жінка, як та прекрасна, приваблива жінка, на якій тримається весь дім, вся сім'я і все-все. Воно, знаєте, от як вдихаєте ви його, ви зразу відчуваєте тут і ладан, і квітів дуже багато, і озоновість, і теплоту якусь таку сонячну. І такий він і ніжний, і дзвінкий, і притихає, і може дуже голосливо про себе як, заявити. Так що він може бути
такий і крикливий, і тихий, і ніжний, і спокійний, як наша жінка. І лагідний. І мені здається, чому іменно дім весь тримається на цьому ароматі. Тому що мені здається, що вся лінійка Amouage, хто раз потестує, випробує на себе діву Amouage, він зразу схоче випробувати всю-всю колекцію від Amouage. Тому що такий красивущий, прекрасний аромат просто не можна після такого прекрасного аромата не нанести на себе і не випробувати. Слідуще буде: в тихому омуті й чорти водяться. Так. Чому я вибрала іменно це прислів'я, що в тихому болоті й чорти водяться? Ну, я вибрала від Віканту стрихніну. Тому що гарне так, видите, оформлення дуже красивуще, гарнюще таке в цьому ароматі. Так. Тут коробочка в нас відкривається. Ой, це на кришечка. Міцно тут тримається. О, така гарна коробочка, дивіться. Прекрасна. Дивіться, її обереш так на себе. Вдихаєш. Ну, що я вам скажу? Тихий, спокійний, фруктовий аромат. Відчувається трохи фруктів, така велика корзинка, чуть-чуть мускусу, солодкавий такий, наніс на себе, ну, так, ох, легенько, наносите ви на себе. Ну, там, вроді, такий спокійний, нічого в ньому нема, такий не сильно гучний, як Адромеда, як Кірке, він набагато спокійніший і ніжніший. І ви на себе нанесли його так, як кажуть, облилися ним і пішли. І проходить деякий час, ваша шкіра нагрівається, особливо, коли літом ще нанесете, і чим більше виходите, він робиться такий насичений, гучний, сильний, яскравий. Тут додається мускус, багато фруктів, і він такий позитивний, він такий, як вам сказати, робиться палкий, сексуальний. І вже до кінця закінчення дня, коли підходить вечір, і він на вас вже такий робиться, як то кажуть, з таким чортенятком. І ця жінка, яка нанесе на себе, робиться вже така. Їй хочеться якогось інтим-вечору, якогось компліментів багато. Їй хочеться гарного його побачення. Вона робиться, як тим кажуть, чортенятом. В неї вселяється ота іскорка така. Тому мені здається, що тут дуже підходить це прислів'я. Дуже гарне таке. Так, ми його сюди ставимо. Наступний у нас буде Герлен Шалімар. Тут дуже підходить йому прислів'я. Не каже гоп, поки не перескочиш. Чому мені так здається? Тому що коли я беру іменно Шалімар, суфлє у мене цей ароматик, вдихаю його. Ну що, простий собі ароматик. От дійсно, не каже гоп, поки не перескочиш. Ну, тихенький він, ну, нічого в ньому немає. Відчувається дерев'яшка, чуть-чуть ванільність і легенький якийсь мускус. І такий мускус, ну, такий, одним нравиться, другим не нравиться. Одні відчувають якийсь грязних мужчин, другі просто якусь дерев'яшку і більш нічого. Але, коли ви нанесете на себе і ви в ньому окунетеся в цей аромат, він зробиться таким, як вам сказати, таким прямо окутуючим, огортаючим, дуже красиво, цитрусово, ванільно, мускусно, дерев'яний. Дуже красивий, стійкий, огортуючий, теплий, ніжний аромат. От і прислів'я таке, не каже, гоп, поки не перескочиш. Не треба ніякі робити, як то кажуть, свої висновки, поки не нанесеш його, поки не походиш у ньому, поки ти його не відчуєш, поки не почуєш багато-багато компліментів, аж тоді можна тільки щось говорити за цей парфум. Дуже красивущий, гарний парфумчик. Потім у нас іде парфум. Поставити, щоб я не мала. Від Тіфані. Іменно від Тіфані. Про цей аромат я сказала. Грім гучний, а дощик малий. От дійсно, грім дуже гучний, а дощик дуже малий. Чому я так думаю? От вдихнула я цей аромат.
Він такий гучний, зелений, такий терпкий, такий прямо припудрений, дуже гарний, дзвінкий, насичений аромат, такий прекрасний, ніжний, але така ніжність дзвінка, дуже красивий, дуже такий ніжно, жіночно такий красивий, зелено-пудровий, навіть гірчиночка тут якась є. Ну, тут і солодиночка є, ось нанесу, щоб він був так, щоб його відчути. Ну, такий прямо, як ви десь зайшли в якусь поляну, таку лісову, такий літній ліс, дуже трав'янистий, квітковий, такий гарний, прекрасний, прекрасний, дуже гучний. А чому дощик маленький? Тому що година-дві – все. Ну, годинка-дві – все, аромата немає. От не знаю, може на кому й довше витримається, не скажу вам. Але на мені, він дуже слабкий, прекрасний, гучний. Я його, коли нанесла на себе, відчула, він мені так сподобався. Він такий інтелігентний, він такий, ну, дуже. Мені здається, дуже багато кому сподобається. Але він дуже слабий. От він годинка-дві – все. Він затих і десь, так чуть-чуть відчуватиметься ще, може, третю-четверту годиночку, ну, такою пудрочкою, зеленою пудрочкою, все. Потім би поговорила все про такий аромат Amort Роза Елексір. Це мій самий коханий, самий любимий, самий найкращий аромат з усіх моїх ароматів з великої моєї колекції. І сюди б я прислів таке підібрала. Як то кажуть, кожен кулик хвалить своє болото. От я той кулик, який хвалю своє болото, яка хвалю тільки оцей самий найкращий, самий коханий свій аромат. Він мені подобається найбільше. Це такий аромат. Він такий палкий, він такий прекрасний, він не тільки прекрасний, в нього коробка прекрасна, дивіться. Не тільки аромат, він сам весь прекрасний, коробка прекрасна. Флакончик шикарний, красивущий, але ж і сам парфум всередині. Це ж не парфум, це якесь зілля, це якийсь елексир дійсно. Тут така палка троянда, така прямо, ну, як вам сказати, вона не юна, вона вже така, під якою ув'ядає, з підсохшими такими своїми листочками, але вона з такою солоною карамеллею, така ванільна, такий гарний пушистий тут, як вам сказати, мускус. І оця палка троянда ув'ядаюча, така солонкувата карамель, така пудряність, мускусність, така ніжність, вона робить цей аромат такий огортуючий, такий шлейфовий, такий об'ємний. Це є в нас ніша, і він, скільки ви на себе не нанесете, чим довше ви в ньому ходите, тим він по-різному відкривається, в різну пору року по-різному. Він такий дуже палкий, для такої палкої дівчини, жінки, він дуже сексуальний, він такий підкреслює всю ніжність, дуже красивий, дуже мінливий, примхливий, дуже гарний аромат. Так що я буду, як той кулик те болото, вихваляти і вихваляти цей аромат. Дуже він мені подобається, красивущий аромат. І це в нас був 10-й вже аромат, і 11-й аромат у мене про поему від Ланком. Дуже підходить сюди вислів, як мені здається. Як постелиш, так і спатимеш. Оце все про цей аромат. Чому мені так здається? Ну, це так мені здається. Але кому по-іншому якесь здається, або якесь інше прислів'я, ви знаєте, може у вас якісь там аромати свої є, розкажіть мені, напишіть свої прислів'я про свої аромати. Ой, мені це буде дуже цікаво. Це така гарна тема. Чому я вирішила іменно цей аромат, що як постелиш, так і спатимеш, пропаємо. Тому що, дивіться, вроді взяв такий аромат, вдихнув у себе. Ну, що я тут відчуваю? Ну, такий спокійний, вроді, почти його не відчуваєш. Якийсь солодкавий. Але якщо ви його берете, нанесете на себе, ну, ви ж взяли, він такий, вроді, спокійний. Ну, спокійний та й спокійний. Ви так трошечки на себе раз нанесли, ну, не відчуваєте, давайте ще раз. І він все.
Він зробився такий, він вас огорнув, він вас задушив. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, він дуже красивий. Тут у цьому ароматі відчуваються і хризантеми, і мед, і багато квітів, і така золота осінь прям, якщо осінь наносите. Якщо весною нанесете, то вам буде відчуватись навіть і липа, і такі різні-різні польові квіти. І він такий сонячний, він такий багатий, він такий красивий, у нього така піраміда велика, він буде мінятися, він дуже шлейфовий. І от коли ви дуже багато його нанесете на себе, ви просто задушитесь і задушите всіх, хто біля вас, як то кажуть, окружаючих, і вам буде голова боліти, і ви будете в ньому і крутитись, і вертітись, і не знати, що зробити. Але як ви нанесете так трошечки, чуть-чуть, і ви походите, і він розкриється, і він зробиться сонячно, квітково, медово, гарний, шлифовий, прекрасний, ніжний такий, жіночний. Прекрасний аромат буде, і ви будете, як ото не зря кажуть, як постелиш, так і спатимеш. Як чуть-чуть нанесеш, ти будеш гарна, прекрасна, і вам буде і приємно, і комфортно, і біля вас, всім людям, які будуть біля вас, дуже буде гарно, приємно і комфортно. Але як ви нанесете дуже багато на себе, ви будете крутитись, вертітись, як у тій постілі, що погано застелили і погано собі налагодили постіль. І всім біля вас, людям, що будуть біля вас, теж будуть всі крутитися і не знають, де діти, і просто кришу буде вам зносити. Так що дуже гарний, прекрасний аромат. Дуже багато на себе не наносите, а старайтеся поменше наносити цей аромат на себе. І ви будете дуже прекрасні, красивущі. І ще б хотіла додати до цього аромата, до амуажа папоротник. Він ще, мені здається, що тут такий ще прислів'я до нього не підходить. Знаєте, яка така, як цей аромат, як той саквояж дорогий. Жалко бросить, ну і тяжко нести. Оце ще до нього підійде, тому що аромат прекрасний, красивий, дорогий, замажної лінійки. Але ж не кожен його може нести. Тому що не кожен може на собі носити його, тому що він такий дуже сильний, напористий і з своїм ексклюзивним таким, знаєте, ароматом. Так що його перше треба потестувати, перше, чим наносити. Він примхливий. Вважаю, що не треба його дарити тій людині, яка його не попросить, тому що він не кожному підійде. От йому дуже це прислів'я підійде сюди, що, як то кажуть, жив. Як той саквояж. Важко нести, але жалко і викинуть. Оце такий в мене цей аромат. Може, потім з кимось обміняюся на якийсь другий аромат. Може, передарю, а за це, за ті, або й продам, а за ті, як то кажуть, кошти, придбаю собі те, що мені подобатиметься. Ну, отакий був в мене відеоогляд про прислів'я і приказки у парфумах. Так я собі підібрала таку, як то кажуть, підбірочку ароматів і зробила такий огляд. А ви пишіть про свої прислів'я, пишіть, які вам подобаються аромати, які їм підходять прислів'я різні. Мені це буде дуже цікаво. А я на цій ноті буду закінчувати свій відеоогляд. До побачення, до нових відеооглядів.